Любі друзі, пані. Любі друзі, доброго дня. Вибачте, мій Zoom вирішив зробити невеличку диверсію і викинути мене із цієї розмови. Однак я вже тут, я повернулася. Вибачте за цю невеличку затримку. Вітаю вас на YouTube-каналі Денисові Ват. Мене звати Дар'я Піскозуб, я українська письменниця, авторка технофентезі машини. І сьогодні у нас неймовірний захід. Неймовірний тому, що у той час, як ми завжди намагаємося розмовляти із різноманітними фантастичними авторами, зокрема із прикладними авторами Денисові Віват, сьогодні у нас інтерв'ю не просто із фантасткою, а із франкомовною фантасткою. Ми говоритимемо із Крістель Дамус, авторкою книги «Крізь зеркала», «Зимові заручини». Bonjour, Крістель! Aujourd'hui, on a l'entretien avec Крістель Дамус, l'auteur de Le passe-miroir, les fiancés d'hiver. Et c'est super de vous avoir aujourd'hui ici. Bonjour, bonjour. Un grand merci de m'avoir invité. Доброго дня всім, дякую за те, що мене запросили. Любі друзі, сьогодні у нас, як ви вже здогадалися, вестиметься інтерв'ю через перекладачку. Сьогодні я говоритиму лише українською, я буду разом із вами слухати все українською. У нас буде також пані перекладачка Христина, котра поступово перекладатиме мої запитання до пані Крістель та запитання до відповіді пані Крістель для нашої аудиторії. Тож, мабуть, розпочнімо. І розпочнімо говорити про «Крізь дзеркала». І перше моє запитання таке. Книга «Крізь дзеркала», перший том «Зимові заручини», вражає нас сумішу жанрів. Тут у нас є і постапокаліпсис, і стимпанк. Це є і історія про домовлені заручини, і разом з тим величезна загадка втраченої землі. Про що ця історія для самої Крістель? Le passe-miroir, surtout le premier tome, Les fiancés de l'hiver, nous impressionne par son mélange des genres. Ici, on trouve et du post-apocalypse et du steampunk. C'est l'histoire des fiançailles arrangées et en même temps du mystère d'une terre perdue. De quoi parle cette histoire pour Christelle? Oui, en effet, c'est une histoire où beaucoup de choses se sont mélangées. Je pense que en ce qui me concerne vraiment l'image première, ça a été le miroir. Ça a été j'ai eu cette vision d'un miroir et plus exactement d'un visage qui sortait d'un miroir et toute l'histoire a découlé de ça. Et je pense que pour moi, c'est si je gratte un petit peu, cette histoire, c'est une histoire sur les apparences. Sur le rapport à son image, à sa propre identité. Перше, що так, тут все трохи поєднане. І перше, що для мене з'явилося у цій книжці, це було дзеркало і лице, що з'являлося з дзеркала. І якщо я піду трішки детальніше, для мене ця книга про вигляд, про зв'язок між виглядом і нашим власним почуттям. Pour aller un petit peu plus loin, en fait, moi, j'ai été très inspirée par les films d'animation de Hayao Miyazaki. J'ai découvert au cinéma Le Voyage de Chihiro et un petit peu après Le Château ambulant. Et ce que cet homme a fait avec des images, moi, j'ai voulu le faire avec des mots. Et on voit toutes ces apparences qui sont tout le temps fluctuantes, les images qui n'arrêtent pas de changer, plein de détails ainsi. Ça m'a beaucoup, beaucoup inspirée pour la place miroir. Якщо ще трішки заглибитись, я насправді мене дуже сильно надихнули аніме японського автора. Je suis désolée, est-ce que vous pouvez répéter le prénom de l'auteur? Hayao Miyazaki. Хаяо Міязакі. Насправді, я дуже хотіла висловити словами те, що я побачила і відчула в його картинах. Це дуже сильно надихнуло мене.
продовжуючи це запитання, візуально оповідь поєднує і майбутнє, і минуле, і творить щось певною мірою навіть позачасове. Поруч із технологіями ми бачимо газові лампи, бачимо бали, бачимо про те, що це якась незрозуміла технологічна епоха. На якому етапі у цьому світі, на думку Крістель, трапилася катастрофа, що змінила світ, і, власне, про яку епоху пише Крістель? En développant cette question, on peut dire que visuellement, cette histoire combine le futur avec le passé, créant quelque chose d'intemporel. À côté de technologique, nous voyons des lampes à gaz, des balles, etc. À quelle époque ère technologique est-ce que se développe cette histoire? Pour Christelle, à quelle étape la catastrophe qui les a créées s'est-elle produite? Alors, la passe miroir, ce n'est pas vraiment notre monde, donc ce n'est pas forcément ni notre passé, ni notre futur, c'est un reflet déformé de notre monde. C'est vraiment un monde miroir, finalement, où, effectivement, j'ai mélangé des temporalités. On va dire que l'influence temporelle majeure, c'est notre belle époque européenne, fin du 19e, début du 20e siècle. Це насправді не наш світ, це інший світ, тобто ми не можемо сказати, що йдеться про конкретну якусь епоху. Це як віддзеркалення нашого світу, але якщо все-таки проводити паралелі з нашими часовими рамками, то це, швидше за все, гарна наша епоха в Європі, кінець 19-го, початок 20-го століття. Et à partir de là, j'ai mélangé d'autres temporalités. Alors pour le premier tome, par exemple, je me suis beaucoup inspirée du XVIIe siècle français avec la cour de Louis XIV, la cour de Versailles. Ça m'a beaucoup inspirée pour la cour du pôle. І вже починаючи звідти, я почала перемішувати різні епохи. З самого початку мене дуже сильно надихнула період 17 століття у Франції, коли був період правління Луї 14-го, мене справді вона надихнула. І це насправді помічається, оце поєднання із прекрасних балів Людовіка до більш таких постапокаліптичних візій. І, зокрема, однією з таких постапокаліптичних візій є те, що перед нами зруйнована земля, на якій, мовляв, життя збереглося лише у локаціях, які називаються ковчеги. І у першій книзі ми зустрічаємо одразу дві такі локації. Це є ковчег Аніма і ковчег Полюс. Звідки прийшли образи цих полюсів для Крістель? Чи вона бачила їх радше як містами, чи чимось ближчим до якихось племен, чи первісних общин, де усі всіх знають? Et on peut vraiment le remarquer dans les mélanges de belles descriptions des époques de Louis et puis des descriptions post-apocalyptiques. Surtout cet aspect post-apocalyptique, on peut le remarquer dans l'aspect que la vie n'est conservée que sur les arches séparées. Et du coup, la question, c'est, dans le premier temps, on voit les deux. Les deux arches, c'est Anima et Paul. D'où viennent leurs images? Est-ce que vous avez imaginé comme quelque chose de, comme les villes peut-être, ou bien quelque chose complètement différent? Alors, chaque arche dans la passe miroir, c'est l'équivalent d'un petit pays. Pour Anima, je me suis vraiment, vraiment inspirée de la Belgique et plus spécifiquement de la Wallonie, où je me suis installée moi-même depuis 2005. Voilà, je suis belge de cœur et je me suis fait très plaisir avec Anima de retrouver cette ambiance qui est typiquement belge. Et les personnages ont un patois, une langue. Il y a beaucoup de belgicisme. Alors, je ne sais pas si ça a été évident à traduire en ukrainien, mais voilà, en tout cas, dans la version française, j'avais mis beaucoup de tournures très belges. Насправді, Аніма була
Я надихнулася правописі анімою Бельгією, в особливості principalement de quelle partie de Belgique il s'agit? Ah, la Wallonie. Le sud de la Belgique. Там саме там я проживала, починаючи з 2005 року. І в персонажів можна помітити французькі особливо версії, не знаючи, наскільки легко було це перекласти на українську, але вони розмовляють з мовою, де можна знайти багато саме волонських якихось діалектизмів. Et concernant le pôle, alors, je me suis à la fois inspirée du Grand Nord, mais une image un peu fantasmée que j'en avais moi-même, et j'ai pas mal puisé dans la mythologie nordique, et j'ai mélangé cette temporalité-là, cette influence géographique-là, avec la Côte d'Azur, paradoxalement, donc dans le sud de la France. Ça, c'est surtout dans le deuxième tome de La Passe Miroir qu'on se rend compte, tout le décor de la cour, toutes les illusions. Je me suis vraiment inspirée de la Côte d'Azur à l'époque fin du 19e, début du 20e siècle, toute cette esthétique-là. La cour se déroule dans, alors je ne sais pas comment ça a été traduit en ukrainien, la Jetée Promenade. C'est un lieu qui a vraiment existé à Nice. Частково і на рахунок полюсу, частково це було, я згадувала багато міфології, і також я надихнулася Азурним берегом. І насправді я не знаю, як це переклали в українському перекладі, але в французькому згадується місце, яке насправді існує в... Je suis vraiment désolée de demander, mais la dernière, vous avez... La jetée promenade, peut-être? Oui, c'est ça. Et du coup, c'était... Oui. C'est un bâtiment, la jetée promenade, qui a existé à Nice, mais qui depuis a été détruite. Mais je m'en suis inspirée pour la cour du pôle. Точніше, там була будівля, яка знаходилась насправді в Анісі, яка зараз, на жаль, ще зруйнована. Перейдемо від локацій та концептів до персонажів, і поговоримо про головну героїню. Офелія не є типовою протагоністкою, вона, перш за все, не бажає бути нею. Вона незграбна, вона інтровертка, і при тому абсолютно не вважає себе привабливою і не бажає жити тим життям, яке намалювали для неї. Як створилася ця персонажка? Чому... Чи, можливо, вплинув на неї вибір імені? По суті, яка була історія цієї персонажки? Du coup, on va passer des endroits et des concepts au personnage. Le personnage principal du livre, Ophélie, elle n'est pas un protagoniste typique, elle ne veut pas en être une. Elle est un peu maladroite, elle est introvertie, elle ne se considère pas du tout attirante. Comment Christelle a-t-elle créé Ophélie? Du coup, est-ce que son caractère était peut-être influencé par le choix de nom? Comment a-t-elle été créée? Alors, le personnage d'Ophélie, c'est vraiment ce fameux visage qui est sorti du miroir, cette image que j'ai eue, qui m'est venue et de laquelle toute l'histoire a découlé, c'était Ophélie. C'était vraiment, elle était là, du jour au lendemain dans ma vie. On m'a souvent dit qu'elle me ressemblait. Et je pense, oui et non, pour moi, Ophélie, c'est une sorte de reflet inversé de moi. C'est un personnage, je l'ai décrit, toute petite à l'extérieur, mais très solide intérieurement. Et moi, c'est un peu le contraire. Je suis très bien construite à l'extérieur. Je suis une grande personne, je suis bien, bien charpentée. Mais à l'intérieur, je suis beaucoup plus fragile. Et on a beaucoup communiqué, elle et moi, au fur et à mesure de l'écriture des tomes. Son caractère a évolué et le mien aussi. Насправді, ця Офелія – це те саме обличчя, що з'явилось з дзеркала. Для мене вона була зі мною кожен день. І дехто мені говорить, що ми з нею схожі. Насправді, я можу сказати так і ні водночас, тому що я можу сказати, що це трошки як вивернута версія мене, тому що насправді я її зображувала як людину з дуже такого маленького
яка невеличкого зросту, яка сама по собі невелика, але має сильний характер. Я натомість, я все-таки маю такий досить, я трошки більше за неї, і характер в мене насправді набагато крихкіший, ніж її. А проте, з самого початку написання, ми з нею спілкувалися, і розвивався як її характер, так і мій. Et je précise que pour le côté maladroit du personnage, là, c'est vraiment moi. Elle a vraiment hérité ça de moi. Je suis d'une maladresse maladive. Et la seule différence, c'est que Ophélie n'en a jamais fait aucun complexe, alors que moi, pendant très longtemps, j'étais encombrée de cette maladresse. Je me sentais très ridicule et j'en souffrais. Et je pense que grâce à Ophélie, j'ai réussi à dépasser cette étape-là. Maintenant, c'est accepté. Щодо незграбності головної Офелії, насправді тут це повністю я. Я також довгий час була незграбною, проте різниця в тому, що для Офелії це ніколи не було комплексом. В той час, як для мене, насправді довгий час я почувалась дуже невпевнено через цей свій свою незграбність, але насправді завдяки також цьому персонажу я змогла переступити через цей комплекс. Зараз це вже пройдений етап. А все ж таки, на думку Крістель, протягом оповіді, принаймні першої книги, чи вростає Офелія у роль героїні? Чи принаймні вона до кінця першої книги починає бачити себе головною героїною свого життя? Selon Christelle, vers la fin du premier livre, est-ce que Ophélie arrive à devenir un personnage principal? Est-ce qu'elle se sent comme un personnage principal de sa vie? Alors, en tout cas, au début de l'histoire, clairement, c'est un personnage qui est en hibernation et qui, au fur et à mesure des épreuves qu'elle traverse déjà dans le premier tome, se réveille. C'est l'adversité qui fait qu'il y a quelque chose en elle qui s'éveille, qui était là, mais à l'état endormi. Et on va dire que voilà, la fin du premier tome, elle a déjà franchi une étape par rapport au début de l'histoire. Mais il y a encore trois autres tomes qui suivent et elle va poursuivre tout un cheminement encore à ce moment-là. Ми можемо сказати, що насправді з самого початку твору це як героїня, яка була трішки у сплячці, і протягом навіть першої книжки вона знаходила речі, які були вже в ній, і вони потрохи прокидалися. І навіть до кінця першого тому ми бачимо вже зміни в ній, але ще в наступних книгах є довгий є шлях, який їй буде потрібно пройти. Любі друзі, нагадую також, що ви можете задавати запитання для Крістель у лайв-чаті цього стріму. Ми уважно спостерігаємо. Буквально ще кілька запитань, і ми пройдемося по запитаннях із по ваших власне запитаннях. От ми, можливо, комбінуватимемо їх, можливо, об'єднуватимо. Однак, якщо є щось, що хочу запитати, то будь ласка, запитуйте. І продовжуючи, спитаю про персонажа. Дем'я Торн. У нас вже є коментарі в чаті, що всі страшенно його вподобали. Грубий, закритий і зарозумілий. Він вміло оперує ставленням інших до себе і не сильно бажає розкриватися своїй нареченій Офелії. Як він задумувався? Як сірий персонаж чи як закритий персонаж, якому ще слід розкритись? Du coup, Daria d'abord a rappelé au public qu'ils peuvent poser ces questions. Et puis, on va continuer de parler quand même un peu des autres personnages ici. Et la question que... On a eu beaucoup de commentaires que ce personnage a plu à plusieurs lecteurs. Et c'est Thorn. Il est un peu grossier, il est fermé, il est arrogant. Il sait très bien manipuler l'attitude des autres à son regard. Il n'est pas vraiment très disposé à se révéler à Ophélie. Christelle l'envisageait-elle comme un personnage en attente d'une transformation dramatique majeure, comme un personnage gris ou même comme un futur antagoniste? Alors, Thorn, il a cette particularité d'être extrêmement impopulaire dans son propre monde et d'être extrêmement populaire dans notre monde à nous. Je ne m'y attendais pas du tout au moment de le créer. Pour moi, voilà, il n'était pas particulièrement sympathique et il ne devait pas l'être.
Mais j'ai été étonnée de voir que dès le premier tome, j'avais beaucoup de lecteurs et de lectrices en particulier qui sont étonnamment tombés sous son charme. А насправді Торн, у нього є така особливість, це хтось, хто не дуже популярний в власному світі, але дуже популярний в нашому. Насправді, з самого початку я не бачила його як персонажа симпатичного, він би не мав таким бути, але починаючи з першого тому, я отримувала багато коментарів від читачів і особливо від читачок, що вони все ж таки потрапили під його шарм. Et en fait, Thorn, pour moi, c'est un personnage avec beaucoup de tiroirs. C'est un personnage, il a énormément de tiroirs. Il faut vraiment trouver le bon tiroir pour savoir hein, qu'est-ce qu'il a vraiment au fond de lui. Moi, dès le début, je le savais. Je savais voilà, quel était son fond à ce personnage-là. Mais je souhaite à mes lecteurs, à mes lectrices, de la patience parce que c'est vraiment... Allez, fin du deuxième tome, qu'on commence à entrevoir ce qu'il a vraiment à l'intérieur, et je ne peux pas trop en dévoiler moi-même, mais voilà, il se découvre strate après strate. Насправді для мене з самого початку Торн був персонажем з багатьма шухлядками, і просто потрібно знайти хорошу шухлядку, щоб зрозуміти насправді, який він персонаж. І я бажаю насправді читачам терпіння, тому що тільки до середини другого тому ми можемо хоча б трішки побачити, що насправді себе представляє Торн. Але так, це насправді персонаж, який буде відкриватись поступово. Маємо не одне запитання у чаті про походження Офелії Торна як персонажів, натхнених персонажами Патріани. А саме, власне, запитують люди про фанфіки на Драко та Герміону із творів Джон Роулінг. Чи справді є якесь натхнення цими персонажами, чи, можливо, із уявлення про цих персонажів все й почалося? По суті, наскільки нам слід уявляти десь в зачатку Офелії Торна Драко та Герміону? Du coup, on a eu plusieurs commentaires à propos de l'origine de ces deux personnages-là, de Ophélie et de Thorne. Principalement, c'est les questions autour des livres de J.K. Rowling, Harry Potter. Il y a des commentaires qui demandent si est-ce qu'on peut lier vraiment ces personnages-là fanfiction de Draco et de Hermione, est-ce qu'on peut vraiment, à quelle mesure est-ce qu'on peut s'imaginer ces deux personnages-là de Harry Potter quand on lit de Ophélie et de Thorne? Alors, de mon côté, c'est totalement involontaire, hein, si jamais il y a un parallèle qui se fait. À l'époque où moi j'ai lu les Harry Potter, et c'était cette époque où seuls les quatre premiers tomes étaient sortis, hein, c'est une époque préhistorique. Moi, mon coup de cœur a été pour le personnage de Severus Rogue, Snape, dans la version anglaise. Et je pense que si Thorne a hérité d'un personnage, c'est de Rogue plutôt que de Draco. Насправді, якщо так і сталося, якщо є якась схожість, це було повністю випадково. Я читала Поттеріану тоді, коли виходили чотири томи, але це було дуже давно. Але мій улюблений персонаж, який був мені близьким, це був Северус Снейп. Тому, якщо насправді Торн і схожий на когось, і є в ньому щось від Гаррі Поттера, то швидше від Северуса, ніж від Драко. Звернемо увагу на кілька запитань із аудиторії і поговоримо про другорядних персонажів. Перш за все, запитаємо про Арчибальда. Як створився цей персонаж? Ким був натхнений? Du coup, on a quelques questions à propos du personnage du deuxième plan. D'abord, c'est Archibald. Comment a-t-il été créé? Quelles sont ses origines? Alors, Archibald, c'est un ovni. Ça fait partie de ces personnages. Autant Ophélie et Thorne, dès le début de l'histoire, ça a été pour moi des évidences. Ils étaient là dès le début. Archibald, il n'était pas spécialement prévu. Il s'est invité dans l'histoire, il s'est incrusté et je n'ai jamais su m'en débarrasser complètement. Et même moi, en fait, j'ai appris à le connaître. Mais pendant longtemps, je ne savais pas trop en fait qui c'était ce personnage-là, ce qu'il cache. Mais je m'y suis attachée.
Арчибальд насправді це такий персонаж, якщо щодо Офелії і Торна з самого початку було зрозуміло, якими вони будуть і що вони будуть, то на рахунок Арчибальда він якось з'явився, він не мав надовго залишитися, але він якось залишився. І я сама от з часом тільки зрозуміла, хто він і який він. Спочатку такого цього не було. Et juste pour préciser, par rapport à Archibald, je pense qu'il s'est beaucoup construit en fonction de Thorn. Thorn est un personnage très carré, discipliné, qui aime l'ordre, la discipline. Et Archibald, je pense que ça a été le contre-pied absolu de ça. Donc d'un côté, on a les forces de la création, d'autres les forces de la destruction et du chaos. Je pense que c'est le yin et le yang, en fait. Також, щоб уточнити, я вважаю, що він був створений частково от, в порівнянні з Торном, тому що якщо один Торн любить дуже сильно організований, дисциплінований, трошки в рамках, якщо один це Бог організованості, то другий це Бог руйнування. Мабуть, моя найулюбленіша з усіх персонажок – це Бринільда. Тому що вона настільки амбітна і яскрава, що вона не просто знає, чого хоче, вона не боїться цього показати. Більше того, ми не так часто бачимо персонажок її віку. Мені дуже цікаво, чи покаже в наступних книгах вона мщолиха, чи вийде, можливо, на перший план, чи, можливо, ми ще не сповна розуміємо, наскільки її амбітність може створити проблеми у цьому світі. Du coup, un de mes personnages préférés, c'est Berenilda. Elle se démarque très brillamment. Elle est ambitieuse, elle est brillante et elle sait très bien ce qu'elle veut. Nous ne voyons pas souvent des personnages de son âge. Et du coup, est-ce que dans les prochains livres, elle va nous montrer un peu plus de problèmes, un peu plus de son caractère? Est-ce qu'elle peut devenir un des personnages principaux? Est-ce qu'on peut voir à quelle mesure ses ambitions peuvent apporter les problèmes dans ce monde-là? Alors, si Archibald a été le contre-pied de Thorn, je pense que Berenilde, c'est le contre-pied d'Ophélie. C'est vraiment toujours des jeux de miroir. Ainsi, c'est un peu la symétrie inversée d'Ophélie. J'ai une relation très ambivalente, moi, avec Berenilde, qui par moments m'a été absolument insupportable, et d'autres moments, j'ai complètement craqué, fondu pour elle, et je me suis laissée attendrir. Elle joue un rôle important dans les deux premiers tomes, effectivement, dans les deux derniers tomes de la série. Elle sera moins présente, mais indirectement, elle continue de jouer un rôle qui va avoir un impact sur l'intrigue. Якщо ми могли сказати, порівняли вже двох чоловічих персонажів, то Беренільда, вона як викривлене відображення Офелії, то знову йдеться про гру з дзеркалами. У мене було непросте ставлення, непрості стосунки з Беренільдою, тому що були моменти, коли я її не могла терпіти, були інші моменти, коли вона мені здавалася досить навіть симпатичною. І в перших двох томах вона відіграє важливу роль, в других, в наступних двох, а в останніх двох вона не настільки присутня, проте не прямим чином вона все ж відіграє певну роль. Насправді, до фіналу першої книги у нас викристалізовується така страшна підозра, що ми ось-ось намацали вже справжніх антагоністів цього світу. Неможливо не лиходіїв, але точно силу, яка задає події в світі. І це Фарук та Артеміда, духи-охоронці. Чи слід нам очікувати, що їхню природу пояснять? Чи стануть вони, можливо, повноправними гравцями у цій грі? Чи, можливо, ми розширимось і побачимо ще інших духів-охоронців. Du coup, vers la fin du premier livre, nous avons l'impression, nous supposons que nous avons découvert un peu les antagonistes principaux du livre. Il s'agit de Farouk et d'Artemis. Du coup, est-ce qu'on peut espérer de découvrir les origines de leurs existences? Qui sont-ils, s'ils vont devenir des joueurs importants dans ce jeu ou bien si on va découvrir un peu plus ce monde-là et voir d'autres gardiens?
Alors, Farouk et Artemis sont l'équivalence de demi-dieux. Hein. Ce sont pratiquement des dieux dans le monde de la passe-miroir et ils ont toute une fratrie, hein, des frères et des sœurs qui existent et qui sont au même niveau qu'eux. Et dans le deuxième tome, alors je vais essayer de slalomer pour ne pas trop spoiler ceux qui n'ont pas encore lu. On va découvrir un petit peu de leur passé, de leurs origines, mais je pense qu'on peut dire, et ça se sent, que c'est ils sont à la fois des personnages qui par leurs décisions influencent la trajectoire d'Ophélie, de Thorne, mais ce sont aussi des pions sur un échiquier qui est encore plus grand qu'eux. Ми можемо Фарук і Артеміда, вони є як напівбогами, там є ціле братство, брати і сестри. І ми в другому томі, я не буду занадто багато говорити, щоб не проспойлерити тим, хто ще не читав, але ми зможемо розкрити трошки їхнього минулого і їхнього походження. Насправді вони, можна сказати так, що вони впливають, вони мають вплив на вчинки, на дії, на життя, на персонажів Торна і Офелії, а про те, що вони також є гравцями у більшій грі, ніж вони самі. Et vraiment, pour dévoiler le passé, les origines de ces personnages-là, il faudrait que je donne la fin du dernier tome, ce que je ne ferai pas. Il faudra patienter et lire. А для того, щоб насправді відкрити природу і походження цих персонажів, потрібно, щоб я вам розкрила кінець останнього тому, а робити цього не буде. Тому треба мати терпіння і читати. У першій книзі ми насправді побачили набір персонажів і концепції, які творять світ. Що було для Крістель важливіше? Розкрити персонажів, їхні зв'язки, у які ситуації ставить їх їхній світ? Чи, можливо, власне, розкрити, як працює і чим дихає світ, і вже по тому розказувати в наступних томах більше персонажну оповідь? Dans le premier tome, nous découvrons les personnages et le monde qui les entoure. Le monde dans lequel elle vit. Du coup, est-ce que pour Christelle, c'était plus important de décrire d'abord le monde, comment il fonctionne, quels sont les principes de son fonctionnement, ou bien les relations de personnages? Ici, c'était peut-être le monde qu'il fallait découvrir d'abord. Est-ce que c'est dans les livres prochains qu'on va découvrir un peu plus sur les relations de personnages dans ce monde-là? En fait, moi, dans l'écriture, je ne me suis pas posé trop de questions. Hein. J'ai vraiment écrit comme ça venait. Et je pense effectivement, au fur et à mesure qu'on découvre, enfin, qu'on avance dans l'histoire, on découvre l'univers. C'est pour ça que j'ai fait une narration qui est vraiment essentiellement du point de vue d'Ophélie. Au début, on découvre à travers elle sa petite arche natale, Anima, mais en fait, elle ne connaît pas du tout le reste du monde. Et ça met le lecteur au même niveau qu'elle, ce qui fait que lorsque elle doit quitter sa famille et aller au pôle, elle découvre tout en même temps que le lecteur. Насправді, коли я пишу, я собі не ставлю запитання, от просто пишу. І важливим було те, що розповідь вона йде через Офелію, через життя Офелії. З самого початку вона не знайома. Знайома тільки зі своїм ковчегом з анімою, і вона не знає більше нічого поза тим. І так само, як і головний персонаж, як і Офелія, а разом з нею ми дізнаємося більше по ходу оповіді про цей світ. І donc, одразу... pardon. Mais juste pour bien répondre à la question, oui, je suppose que à partir du deuxième tome, les acquis du monde commencent à être maîtrisés par Ophélie et le lecteur. On peut entrer un peu plus en profondeur dans les relations entre les personnages et l'intrigue principale qui va occuper de plus en plus le premier plan. Але щоб ще краще відповісти на питання, я хочу сказати, що так, у другому томі ми трішки глибше пірнемо в стосунки між головними персонажами, і ми зможемо краще і буде вже більш очевидною головна інтрига, головна історія. Et je précise que dès le premier tome, je mets déjà
pas mal de petits indices qui sont après, qui prennent tout leur sens par la suite. І хочу ще уточнити, що вже починаючи з першого тому, я заклала багато дрібних підказок, які потім всі виростуть і будуть пояснені в наступних книжках. Зачувши про те, що Крістель не ставить собі цілі, а просто пише, не можу не запитати, яка ж методика письма у Крістель. Вона просто виливається на папір і зрештою виредаговує те, що є зайве в історії, чи, можливо, у неї все одно є певні методи планування, чи того, як вона хоче сформулювати бачення своєї історії. En attendant que Christelle ne se pose pas les questions à un écrivain, je dois vous demander, mais comment est-ce que Christelle écrit? Est-ce qu'elle verse tout simplement tout ce qu'elle a dans sa tête sur une feuille et puis elle fait des corrections, ou bien est-ce qu'elle a quand même en plein une image comment l'histoire doit se dérouler? Alors, pour la passe miroir, j'ai commencé cette histoire en 2007. Ça commence un petit peu à monter maintenant. Lorsque j'ai commencé à écrire cette histoire, je n'avais pas du tout d'idée de ce qui allait se passer. J'ai improvisé totalement d'une page à une autre. J'avais juste l'image de départ et avant de là, tout s'est écrit sur des centaines et des centaines de pages. Ça fait une sorte de méli-mélo, une histoire très brouillonne et très confuse que j'ai décidé après de reprendre depuis le début et de réécrire entièrement. Et en plus, je n'ai rien gardé finalement de ce que j'avais. J'ai fait un développement complètement différent au moment de la réécriture. З самого початку, насправді, в мене не було жодного бачення цієї книжки. Це була справді імпровізація від сторінки до сторінки. Все почалося з одного зображення, яке вилилось потім в сотні сторінок. Це була дійсно дуже заплутана, дуже незрозуміла ідея, за яку я вирішила все-таки взятись. І потім в кінці кінців змінила все, не залишивши нічого з початкового бачення. І коли я була опублікована Gallimard Jeunesse, on m'a demandé si j'avais une idée de ce vers quoi je me dirigeais pour la suite. Là, je leur avais envoyé le premier tome. À ce moment-là, je venais de terminer de réécrire le premier tome. Je n'avais pas réécrit la suite. Donc là, j'ai décidé d'essayer de faire un plan, de réfléchir à ce que j'allais mettre dans la suite. Et ça n'a pas du tout marché. І з самого початку, коли опублікували перший том, я його щойно надіслала в агенцію, і мене одразу спитали, чи в мене вже є план на рахунок того, як буде відбуватися, що буде відбуватись далі. І на цей момент я відредагувала тільки перший том і ще не бралась за наступні. І я дійсно сіла і спробувала створити план того, що буде відбуватись далі, але з цього взагалі нічого не вийшло. J'avais vraiment pour chaque chapitre décidé de ce que j'allais écrire dedans, ça m'a complètement coincé. Je ne prenais plus du tout de plaisir à écrire et je pense que ça m'a étouffée. Ce qui fait qu'à un moment donné, j'ai dû lâcher le plan et reprendre ma façon d'écrire avec beaucoup plus de place à l'improvisation. Дійсно, я розпланувала все, що буду писати в кожній главі, в кожному розділі, але це настільки загнало мене в кут і таке враження, що це душило мене, тому я в якийсь момент вирішила викинути той план і залишити більше місця для імпровізації. Et depuis, j'ai trouvé un compromis. Je me sers de post-it. Je mets les grandes étapes du récit et je laisse des trous entre ces étapes-là. C'est au moment de l'écriture que ça va se décider, comment ça, l'histoire se fait. L'avantage des post-it, c'est qu'on peut les déplacer à volonté, mettre plus tôt certains éléments ou plus tard, ou alors on les retire et tant pis, on ajuste en conséquence. З того часу я знайшла компроміс. Мені подобається користуватися як нотатками, такими наліпками. Я занотовую найважливіші елементи, які потрібно було залишити, і працюю навколо того. І плюс таких наліпок – це те, що їх можна переклеїти, їх можна забрати, якщо і продовжувати без них, або трошки їх поставити раніше, або пізніше. L'écriture est une matière vivante. Писання – це щось живе. Власне, працюючи з таким принципом, чи часто доводилося викидати написане? Чи існують сцени, які, зрештою, не увійшли у фінальний вигляд з першої книги, другої чи третьої сцени, які, можливо, фани би хотіли побачити і почути?
Et du coup, en se servant de ce principe-là, est-ce que ça vous arrive souvent de jeter des épisodes, des parties de livres? Du coup, s'il y avait des épisodes qui seraient peut-être, qui pourraient être intéressants pour les lecteurs, mais qui ont été jetés? J'ai énormément jeté. Je ne compte pas le nombre de pages qui vont terminer dans la poubelle et je ne conserve absolument rien. Je ne suis pas du tout sentimentale avec mes textes. Quand j'efface, c'est effacé et je ne gardais que la version actuelle. Я навіть не можу вам порахувати сторінки, які зрештою опинилися на смітнику, але я до них сильно не прив'язуюсь. Якщо я щось стираю, то я це стираю. І залишаю тільки те, що потрібно залишити. Працюючи у цьому просторі вільному творчості, чи відчуває Крістель, що вона вже завершила писати історію цього світу, чи, можливо, зрештою з'являться ще наступні нові томи? Est-ce que vous vous sentez comme si vous avez déjà fini d'écrire cette histoire-là, ou bien est-ce que vous pensez que l'avenir, vous pouvez quand même continuer avec cette histoire-là, cette intrigue-là? Alors, pour moi, actuellement, à l'heure d'aujourd'hui, c'est une histoire terminée. Je l'ai vraiment ressenti au moment de poser le point final. En fait, lorsque j'ai écrit le dernier tome, j'ai enchaîné les crises d'angoisse. Vraiment, j'ai fait énormément de crises d'angoisse corporelles, de l'hypocondrie. Et ça, c'est comme si c'était ma propre fin à moi, en fait, que j'étais en train d'écrire, tellement je m'étais identifiée à cette histoire. Et au moment où j'ai mis le point final, les peurs sont tombées, je n'ai plus fait de crise depuis, et j'ai senti que c'était la conclusion. Насправді, на даний момент, конкретно на даний момент, для мене це закінчена історія. Насправді, коли я писала останній том, в мене були панічні атаки, фізичні панічні атаки, в мене була іпохондрія, і настільки я хвилювалася над цією історією, і коли я поставила, настільки я була до неї прив'язана, і коли я поставила останню крапку, я видихнула, в мене зникли панічні атаки, і насправді для мене це було, я відчувала, що це було завершення, що це був висновок. Je n'engage que la Christelle du moment présent. Si d'ici 10 ans, 20 ans, un matin, je me réveille et que ça y est, j'ai un nouveau déclic et un nouveau visage qui sort du miroir, je suivrai l'élan et j'écrirai l'histoire qui va avec. Я говорю тільки від лиця Крістель в даний момент. Якщо завтра зранку, через 10 років, через 20 років, я прокинусь і побачу обличчя, нове обличчя, яке з'являється з дзеркала, я напишу, можливо, продовження. А чи працюєте ви над певною книгою зараз? Чи, можливо, вже є новий світ, який ви творите? Чи, можливо, вирішили взяти певну перерву після настільки величезного та затратного по часу циклу? Et est-ce qu'il y a des projets sur lesquels vous travaillez, vous êtes en train de travailler, ou bien est-ce que vous avez décidé de prendre de faire une petite pause après avoir terminé un grand projet comme ça? J'avais prévu de me prendre une pause. L'écriture du dernier tome a été tellement intense que je me suis dit, une fois que ça sort en librairie, je me prends une année sabbatique, je n'écris plus. Je n'ai pas tenu. Dès le lendemain de la sortie en librairie du dernier tome, j'écrivais une nouvelle histoire et je n'ai pas cessé d'écrire depuis. Je fais des expériences de laboratoire et je prends énormément de plaisir à créer des histoires très différentes de la passe miroir. Насправді, я собі пообіцяла, що як я закінчу останній том цієї книжки, як щойно вона вийде на продаж на книжковій полиці, я візьму собі рік перерви. Я не дотрималася цієї обіцянки. Зразу на наступний день після виходу тираж опинився в книгарнях, я почала писати нову історію і так і не зупинилася. Це трішки як лабораторія. Я проводжу експерименти, і для мене це я насолоджуюсь надзвичайно тим процесом написання. Et j'ai une pensée pour mes lectrices et mes lecteurs qui se sont emparés de l'univers de la passe miroir. Il y a énormément de fanart, des fanfictions aussi, qui ont jailli là sur Internet. Je regarde ça avec beaucoup d'attendrissement. Donc, la relève est assurée. Et je veux
порадити своїм читачам і читачкам, які дуже сильно прив'язались до цієї історії. Насправді є дуже багато фанартів, і, а також фанатських історій, які дають продовження цій історії. У будь-якому випадку ми будемо раді, що Крістель продовжує творити, і раді прочитати, що би у неї не вийшло на майбутнє. А як модераторка цього заходу відкрию на велику таємницю, яке дозволило мені для вас розкрити в неї свій влад, це те, що так, друга книга «Крізь дзеркал» вийде українською, вона зараз у процесі перекладу. Це доволі такий грубасик, там, здається, трошки більше мільйона знаків, тож видавництво просить читачів бути терплячими до перекладачів, які перекладають величезний комисько, однак книга точно буде. Отож, рекомендую, якщо ви ще не підписалися на цей канал, підписатися і поставити цьому відео вподобайку, тому що тут ми не лише спілкуємося із письменниками, ми обговорюємо прочитане, ми працюємо із фантастичними пущеннями і творимо класний фантастичний контент. Перейдемо ще до запитань із залу. Є у нас цілий цикл запитань про екранізацію. На думку Крістель, чи хотіла би вона побачити свій твір екранізованим у формі фільму чи серіалу? Дякую, d'abord, je voulais traduire un peu ce qui était dit. On serait toujours content du fait déjà que vous continuez à écrire et on serait très content de lire ce que va sortir après. Et du coup, une nouvelle qui a été dévoilée, c'est que le deuxième tome, il sera traduit quand même en ukrainien. Ça va prendre un peu de temps parce que c'est quand même un très gros livre, mais il sera traduit, donc on est très content à propos de ça. Et puis, il y a beaucoup de questions à propos de ce film. Est-ce que de créer un film ou bien une série sur la base de votre livre. Est-ce que vous voyez plutôt cette histoire comme un film ou comme une série? Alors, moi, clairement, le format qui me plaît le mieux pour cette histoire-là, c'est une série. C'est pas pour rien que moi-même, je l'ai faite en plusieurs tomes. Lorsque j'ai commencé La Passe Miroir, je savais que ça allait être une histoire fleuve. Et justement, je voulais voir où ça allait mener et le plus loin possible avec ce rendez-vous, ce plaisir de se donner rendez-vous comme ça de tome en tome. Et non seulement c'est un format qui me plairait bien, donc la série, mais en plus, des contacts ont été pris. Alors, pour le moment, j'attends de pouvoir faire une annonce plus officielle. Mais en tout cas, voilà, il y a des contacts qui ont été pris pour une adaptation en série, en prise de vue réelle. Для мене ближчий формат – це серіал. Насправді, не випадково я зробила цю книжку в багатьох томах. Я з самого спочатку знала, що це буде довга і велика історія, і що буде приємно побачитися від одного тому до другого. І насправді були пропозиції щодо екранізації цього фільму саме як серіалу, цієї книги саме як серіалу. І я почекаю трішки, щоб зробити більш офіційну заяву, але є такі можливості, що книжка стане... буде екранізована як серіал. Et La Passe Miroir va aussi être adaptée, ça c'est sûr, en bande dessinée. Dans l'édition française, une BDiste qui s'appelle Vanida, qui a fait des bandes dessinées sur d'autres univers. C'est elle qui va faire l'adaptation de La Passe Miroir et qui en ce moment même est en train de travailler dur dessus. Pour préciser le nom, c'est Valida, c'est ça? Valida. Valida, c'est ça, merci beaucoup. Насправді, вже точно «Крізь дзеркала» буде екранізована також як мультфільм. Валіда – це... Робі ремарку, це не мультфільм, а комікс. Комікс. Комікс займається зараз, якраз вона працює і над іншими всесвітами, і вона займається перетворенням книги «Крізь дзеркала» у комікс. А наскільки по-іншому відбувається творення історії, коли ти працюєш із книгою і працюєш із коміксом? Чи відчуває Крістель, що певний із цих форматів ближчий до душі і певний є трошки, можливо, важчий? Est-ce qu'on sent la différence entre la création d'un livre et d'une bande dessinée? Est-ce que ce sont les choses, les expériences complètement différentes? Est-ce qu'il y a une expérience qui est plus facile, plus évidente que l'autre?
Alors, pour la bande dessinée, là, je vais vraiment rendre à Vanida, hein, celle qui a tout le mérite du travail, parce que moi, je n'interviens pas, mais elle me permet d'assister à toutes les étapes du processus. Et je vois quand même que là, on est dans le cadre d'une adaptation d'un livre déjà existant, mais elle a dû quand même réfléchir à la façon de placer sa caméra. Et notamment, elle a dû réaliser tout un storyboard. Moi, j'ai vraiment découvert. Hein. Je connaissais pas tout cet univers-là. Et c'était passionnant de voir la façon dont elle voit la mise en scène, qui n'est pas forcément toujours pour elle du point de vue d'Ophélie. Насправді я повністю на рахунок коміксу, я повністю передаю право управління Валіді. Ваніда. І я буду просто спостерігати. Вона мені дозволила трішки втручатись і спостерігати. Насправді, хоча цей комікс вже створюється на основі книги, яка існує, все одно дуже було цікаво побачити і відкрити для себе, як це працює. А Валіда вона створила цілий сторіборд, щоб і було цікаво побачити, як вона уявляє цей комікс, як вона бачить цю історію. І це воно не зовсім з точки зору Офелії показане. Завершимо цикл запитань про книгу цікавим зауваженням від наших глядачів. Чи є алюзії на персонажів інших літературних творів? Наприклад, твір Шекспіра «Офелія», «Кунігунда» «Вольтер» в іменах персонажів цього роману? On va finir par une remarque très intéressante du public. Du coup, est-ce qu'il y a des allusions aux personnages d'autres œuvres littéraires, comme par exemple Ophélie de Shakespeare, dans les noms, dans les prénoms des personnages de votre livre? Alors, c'est bien vu pour Ophélie. C'est plus exactement une peinture qui a été réalisée d'après l'œuvre de Hamlet, où on voit Ophélie ainsi qui est en train de sombrer dans le marécage. J'ai toujours trouvé cette peinture extrêmement belle et très puissante, et ça m'a fait tomber amoureuse du prénom d'Ophélie. Et du coup, si je peux faire une petite remarque, c'est, on peut dire que c'est un peu le visage qui sort, là c'est de l'eau plutôt que du miroir, donc c'est aussi une allusion très intéressante. Très bien vu. Насправді дуже точне попадання щодо імені Офелія. Це дійсно, але це швидше картина за мотивами Гамлета, яка була створена, де зображена Офелія, і я вважаю її дуже надзвичайно гарною. І так вона було натхненне цією історією. Ім'я. І pour le personnage de Thorne, je prends le nom de Thorne lui-même. Moi, j'avais pensé au dieu Thor dans la mythologie nordique. Beaucoup de lecteurs ont pensé que, en fait, Thorn se prononçait à l'anglaise Thorn, qui signifie épine en anglais. Je l'ignorais complètement et c'est totalement involontaire de ma part, mais ça tombe extrêmement bien. Насправді, на рахунок Торна, я думала, в мене в голові я думала про Тора з міфології, але багато хто почав його промовляти, думали, що воно вимовляється на англійський манер, тобто як Thorn, і це було, так не передбачалось, але воно добре підійшло. Запитують також щодо Кунігунди, чи є зв'язок із Вольтером. І а propos de Кунігунда, du coup, est-ce qu'il y a une allusion à Voltaire? Inconsciente, mais j'ai lu effectivement, c'est Candide, je crois, hein, c'est dans Candide que ce personnage apparaît. J'ai lu Candide quand j'étais au lycée, j'ai oublié Candide, et c'est maintenant qu'on me pose la question que je réalise que certainement que oui, ça vient de là. Можливо, несвідомо, я читала Вольтера, а здається, в Кандіді це з'являлося, і я його читала ще в середній школі, я забула потім про Кандіда, і зараз, як мені ставляться запитання, я згадую, що так, напевно. Думаю, мабуть, що цим запитанням, власне, ми завершили. Страшенно приємно було поговорити сьогодні про «Крізь зеркала» від «Зимові заручини». Страшенно приємно мати змогу говорити із авторами живих книг, із живими авторами, вибачте, мала на увазі. Приємно розуміти, що ми не просто незабаром побачимо наступний том, а ще й зможемо поговорити, уточнити
подискутувати про різні перипетії у творі. І на правах модераторки хочу подякувати цих українських читачів Крістель за те, що знайшла час, за те, що прийшла до нас, і що книги, її книги, зокрема її, допомагають читачам у дуже непростій ситуації і часи. Du coup, on va finir par cette question-là. On vous remercie pour d'avoir participé à cet événement-là. C'était vraiment un très grand plaisir de parler à vous, de parler aux auteurs vivants, des livres vivants aussi. Du coup, de la part des lecteurs ukrainiens, on veut vous remercier d'avoir apporté des livres comme ça qui nous aident vraiment pendant les temps difficiles. Une période difficile. Eh bien, grand merci pour m'avoir transmis ça. Merci de m'avoir proposé aussi de participer à cette interview. C'était une belle expérience pour moi, inédite. Et voilà, je vous souhaite plein de bonnes choses et plein de traversées du miroir. Дякую вам за те, що зі мною цим поділились. Дякую, що запросили. Бажаю вам тільки всього найкращого і... І дуже вам дякую. На цьому все. Дякую. Записуйтеся до нас у любителів видавництва Віват, купляйте наші книжечки. Я нагадую, що це Дар'я Кускузук є українська письменниця. У мене теж незабаром виходить друга книга мого фантастичного циклу, тому не проминайте повз. От, і дякую. Гарного дня. Дуже. Бонсоре. Бонжурне. Merci beaucoup. Une bonne fin de journée. Merci.